Вітаю! В ефірі новини на Суспільному Миколаїв, у студії Володимир Степанов. Зараз коротко про головне у випуску. У обласному центрі попрощалися з двома курсантами, які загинули в авіакатастрофі поблизу Чугуєва. Цього року в Україні не вродив соняшник. Миколаївський МБК-2 «Ніко Баскет» взяв участь у фіналі 4 молодіжної ліги. У Миколаєві прощалися з курсантами Харківського університету повітряних сил імені Івана Кожедуба, Володимиром Олабіним і Андрієм Померанцевим. Хлопці загинули в авіакатастрофі Ан-26 під Чугуєвом 25 вересня. 8:30. Біля меморіального комплексу загону Костянтина Ольшанського збираються військовослужбовці, рідні, друзі, миколаївці, які прийшли попрощатися із загиблими курсантами Володимиром Олабіним та Андрієм Померанцевим. Прийшла на церемонію пенсіонерка Світлана Осіпова. Ну як не прийти? Загинули, можна сказати, за нашу країну. І це ж не бойові дії, це щось таке, щось там відмовило, не знаю. В оточенні військових, батьки та родичі загиблих. З автобусів виносять труни, які вкриті синьо-жовтими стягами. Лунає гімн України. Хвилина мовчання. Мій син хотів жити. Мій син хотів служити батьківщині, він хотів насолоджуватися цим життям. Але на тій техніці, яка є, призводить до таких наслідків. Я дуже любив свого сина. Він у мене перший син, він зразок для молодших. Він для мене завжди залишиться найкращим, самим класним. Люди несуть квіти до трун. Миколаївщина втратила двох патріотів справжніх, хлопці, які важкі часи для нашої держави, а саме ми вже 6 років знаходимося в стані війни, в такі важкі часи знайшли в собі сили, виявили бажання піти в такий важкий заклад навчальний, та вибрали для себе професію стати військовим льотчиком. На жаль, ми потеряли двох майбутніх офіцерів, двох патріотів, і Миколаївщина скорбить. Хлопців поховають на Матвіївському кладовищі. Нагадаємо, 25 вересня під Чугуєвом в Харківській області впав військовий літак Ан-26. На борту були члени екіпажу, курсанти та офіцери Харківського національного університету повітряних сил імені Івана Кожедуба. Всього 27 людей. Вижити вдалося лише одному. Серед загиблих і двоє миколаївців – 20-річний Володимир Олабін та 26-річний Андрій Померанцев. Ніна Булах, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. Сьогодні Миколаївська обласна територіальна виборча комісія затвердила порядок визначення номерів організацій політичних партій для розміщення їх назв у виборчому бюлетені депутатів Миколаївської обласної ради, які відбудуться 25 жовтня 2020 року. Цю інформацію телефоном підтвердив голова комісії Федір Барбалат. Відповідно результатів жеребкування партії будуть розміщені на бюлетені у наступному порядку. Під першим номером – партія «Наш край». Під другим – партія «Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина», під третім – партія «Опозиційна платформа «За життя». Далі розташовані партії «За майбутнє», «Пропозиція», «Партія миколаївців», «Опозиційний блок», «Європейська солідарність», «Перемога Пальчевського», «Партія Шарія», «Аграрна партія» і «Партія «Слуга народу». За минулу добу в Миколаївській області виявлено 224 нових випадки COVID-19. Всього зареєстровано 4369 хворих. Також за добу зафіксовано 3 летальні випадки. У місті Миколаєві виявлено 183 випадки, що складає майже 82%. А всього у місті Миколаєві 3003 випадки. Також за минулу добу виявлено випадки у місті Первомайську – 10 випадків, 13 випадків у Вітовському районі,
6 випадків в місті Вознесенську, 3 у Миколаївському районі, по 2 випадки у Баштанському та Іваницькому районах, та по 1 випадку у місті Южноукраїнську, місті Очакові, Гарбузинському, Новобузькому, Новоодеському та Первомайському районах. Померло за минулу добу 3 особи. Це 2 чоловіки, мешканці міста Миколаєва, 35 років та 57 років. Знаходились на стаціонарному лікуванні у міській лікарні номер 1 та у міській лікарні номер 4. Також померла жінка, мешканка міста Баштанка, 65 років, знаходилась на лікуванні у міській лікарні номер 1. Всього померлих зареєстровано 99 осіб. Одужало за минулу добу 39 осіб. Цьогорічний врожай соняшника у 3 рази менший, ніж у 2019 році, говорить аграрій Руслан Нерода. Одна з причин – посуха. Фермер каже, через зміну клімату є ймовірність, що з часом на півдні України відмовляться від вирощування цієї культури. От така типова у нас ситуація цього року. От такі соняшники маленькі, невиповнені, нема зерна. Те зерно, яке сформувалося, воно навіть не виповнилось, в ньому нема семені, тільки шкурка. Це одне з полів Руслана Нероди. Експериментальне. Фермер говорить, врожай не збирали, невигідно. Планує, не обробляючи ґрунт, посіяти тут зернові. Загалом чоловік обробляє 1100 гектарів землі, вирощує різні культури – зернові, олійні та нишеві. Цього року 30% землі засіяв соняшником. В цьому році деякі культури нас здивували. Бо була врожайність, і деякі, скажімо так, навіть не культури, а деякі поля показали, що потенціал є навіть в такому році. Але взагалом ситуація дуже погана. Десь в 3 рази менше ми отримали врожаю, ніж зазвичай. Руслан Нерода говорить, причин неврожаю декілька. Одна із них – посуха. На наш врожай погано впливає не тільки сам факт, що в нас посуха, але і нерівномірність розподілення вологи. Тобто, коли треба, вона не випадає, а йде якраз тоді, коли не треба. Це зіграло дуже погану роль саме з соняшником. Коли йому треба було корінню, треба було йти вглиб, то в нас були рясні опади влітку. І тому все коріння залишилося на поверхні. Фермер каже, з огляду на врожайність соняшнику буде скорочувати посіви або ж і зовсім відмовлятися від вирощування цієї культури. Ми побачили дуже гарні результати цього року по льну. І це культура, після якої і зернові дають набагато кращий врожай. Тому і ціна майже вирівнялась. І що саме головне для нас, це ринок льону. Він нарешті почав працювати, тобто покупці почали змагатися за продукцію. Я сподіваюся, що клімат не настільки зміниться, щоб ми взагалі відмовились від нього. Бо соняшник – це цікава культура для вирощування, це непогана культура, як для сівозміни, але ми будемо рідше повертати її на поле. Директорка департаменту агропромислового розвитку Миколаївської обласної державної адміністрації Олена Піскун телефоном сказала, що інформації щодо зібраного врожаю в Миколаївській області поки немає. Соняшника триває збір врожаю. Інформація буде тільки після того, коли ми отримаємо статистичну інформацію. Зараз фермер вже посіяв озимі культури. Говорить, сіяли в суху землю. І через відсутність дощів сходи відбулися не у вересні, як це було заплановано, а в жовтні. Все зміщується. В нас менше термін вегетації буде. І тільки-тільки зараз накльовується. Тільки зараз воно всходе. І, звичайно, що посівна в суху землю – це набагато гірше, ніж посівна в вологу землю. Тому ми вже бачимо, що будуть якісь зменшення по потенціалу. В жовтні, за прогнозами синоптиків, у Миколаївській області опади будуть, але помірні. Кількість їх по області буде різна. Якщо на півночі та північному заході області це буде близько до норми, то південний схід області там буде трохи нижче норми, тобто недостатня кількість вологи для цього періоду.
такі кліматичні характеристики мають сприяти добрим сходам, бо ще невідомо їх характер цих сходів, це буде відомо після того, як рослини почнуть рости. Вікторія Андрушків, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. У Києві відбувся фінал чотирьох молодіжної ліги з баскетболу серед чоловіків. Участь у фіналі взяв миколаївський МБК-2 «Ніко Баскет». КСЛІ «Київ Баскет 2», Івано-Франківська «Говерла», Краматорськ та МБК-2 «Ніко Баскет». Саме ці команди взяли участь у фіналі чотирьох чоловічої молодіжної ліги з баскетболу. Змагання відбувалися за коловою системою, тобто кожна з команд зіграла по три матчі. У перший ігровий день київська команда грала проти Краматорська, в якому кияни перемогли суперника із двозначною перевагою – 97-48. Номінальний господар другого матчу Івано-Франківська «Говерла» грала проти миколаївського клубу. Матч закінчився не на користь корабелів – 72-60. У другий ігровий день МБК «Краматорськ» зіграв проти МБК-2 «Ніко Баскет». Миколаївці у підсумку поступилися з різницею в 11 очок – 87-76. КСЛІ «Київ Баскет 2» у другому матчі переміг «Говерлу» 87-53. 7 жовтня команди зіграли останні матчі. Кияни зустрічалися з корабелами. Київська команда здобула третю перемогу поспіль 82-46. У паралельному матчі грали номінальні господарі Івано-Франківська «Говерла» та МБК «Краматорськ». Перемогу у зустрічі здобули господарі паркету 62-46. У підсумку у фіналі чотирьох миколаївці посіли четверте місце з трьома очками. Краматорськ з чотирма очками здобув бронзові нагороди. Друге місце за Івано-Франківською «Говерлу» з п'ятьма очками, а переможцями чоловічої молодіжної ліги стали КСЛІ «Київ Баскет 2» з шістьма очками. Червона картка, пенальті та один забитий м'яч. У матчі п'ятого туру чемпіонату України з футболу серед команд першої ліги у Краматорську місцевий «Авангард» приймав Миколаїв. У першій половині матчу м'яч більше знаходився на половині поля «Авангарду». Втім, небезпечний момент відбувся тільки на 42-й хвилині. Вадим Яворський після подачі з правого флангу не зміг акцентовано пробити поворотом головою. Але у форварда Миколаєва вийшло скидання на Сергія Кравченка, удар якого вийшов неточним. Основні події гри відбулися у другому таймі. На 61-й хвилині з-за меж карного майданчика пробивав півзахисник корабелів Руслан Паламар. Голкіпер господарів Вадим Солдатенко відбив м'яч. На 73-й хвилині форвард господарів Сергій Майборода стрибнув у ноги півзахиснику гостей Вадиму Вітенчуку, за що отримав від арбітра пряму червону картку. Після цього корабели змарнували два небезпечних моменти. Ще один шанс реалізувати чисельну більшість команда Еллі Близнюка отримала на 82-й хвилині. Суддя з Київської області Олександр Сахно призначив пенальті за гру рукою у карному майданчику у виконанні півзахисника господарів Єгора Булгакова. Центральний захисник команди з півдня Богдан Кушніренко точним ударом відправив м'яч у ворота. Цей гол став єдиним та вирішальним. 0-1 – перемога Миколаєва. На цьому наш випуск завершено. Гарного вечора. На все добре.